Чергове слухання у справі резонансного вбивства сьогодні відбулося у залі Мукачівського міськрайонного суду. На попередньому засіданні допитали потерпілу і наразі за встановленим раніше порядком розгляду справи вивчали зібрані у ході досудового слідства письмові, речові докази та відеоматеріали. Рухаємо за відповідно до встановленого раніше порядку. Допит потерпілий вже відбувся в нас у судовому засіданні. На даний час слухання справи відкладалося для забезпечення стороною обвинувачення доказів, які вони будуть подавати на підтвердження інкримінованого правопорушення щодо обвинуваченого. Сторона обвинувачення із 6 наявних томів доказів відібрали ті матеріали, які, на думку слідчих та прокурорів, доводять, що саме Едгард Бішко вчинив цей злочин. На сходах, які ведуть на третій поверх, виявлено труп чоловічої статі, який знаходиться на східцях між другим та початком третього поверхів, кінцівками донизу у положенні на спині, головою у напрямку до третього поверху. Головою впирається в четверту східку сходів. Сторона захисту обвинуваченого у свою чергу могла запропонувати розглянути і інші докази, які, на їх думку, доводять невинуватість Бішка. Було вилучено резиновий коврик з автомобіля, який визнаний нас також речовим доказом. Значить, у даному коврику було проведено судову молекулярну експертизу коврику з відповідними висновками і відповідними додатками фототаблиці, а також довідками про вартість проведення даної експертизи. Адвокат обвинуваченого під час вивчення доказів у суді знайшла невідповідності у деяких доказах, зокрема у висновках судмедекспертів. Відповідні пошкодження, які зазначені в даному висновку СМЕ, ми бачимо, які зазначені в області зліва пошкодження, зліва пише. Далі у внутрішньому дослідженні чи ці ж п'ятого міжреберія, де що? Справа. Так зліва чи справа? Проте було вирішено, що на ці зауваження може відповісти лише експерт, який робив вказані висновки. Тому сторона обвинувачення може подати письмове клопотання, щоб допитати спеціалістів. Може, якось у зв'язку з тим, що докази письмові, які надані, вони досить об'ємні, багато часу, я би попросив також тут зауважити стороні захисту про те, що лише стосовно допустимості і належності доказів висвітлюють, а не взагалі давати оцінку самому інформативності даного доказу, який досліджується. Сьогоднішні слухання не довели до кінця. Через брак часу всі докази не було розглянуто. Тому наступний розгляд у цій справі призначили на 9 липня 14:30.